Привіт, друзі! Я змінив назву каналу. Я до сих пір не можу ніяк зорієнтуватися, що мені, який канал, а як назву. Мені ніяка не майже так, щоб сильно на 100% не подобається. Зараз, ну, майже махай на 90%. Я змінив назву. Вона має назву мого каналу «Міський божевільний». Чому так? Тому що багато мене дійсно людей вважають божевільним. Я не їм м'яса, я купаюсь в холодній річці, я бігаю. Я читаю навіть книги. В наш час це тупо, в наш час це смішно, і в наш час це вважається божевіллям. От. І так, я вирішив, що хай буде поки що ця назва «Міський божевільний». В принципі, мені подобається. Хай буде. Там буде видно. Ну все. З вами був «Міський божевільний» канал, «Міський божевільний» я. Іду купатись. Фух, друзі, підписуйтесь тим паче на мій канал, підписуйтесь на мої відео, підписуйтесь, знімаю різний україномовний та суржикомовний шлак, не потріб, але можливо комусь цікаво, можливо комусь не цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, дизлайки, вподобайки, все буде добре, гарного життя, гарного ранку, гарного дня, до зустрічі, пока!